собственности. Порядок денний засідання виконкому сьогодні був досить коротким. Два основних та з десяток питань відділів. На вирішення усіх присутні витратили близько 50 хвилин. Спочатку обговорили стан роботи зі зверненнями громадян у минулому році. Їх у 2012-му було на 10 більше, ніж торік. Актуальними залишаються питання, звісно, житлово-комунального господарства. Це в основному ремонт кровлі, це благоустройство території, ліквідація аварійних деревів, ну і так далі. Найбільша кількість скарг на аварійний стан дахів житлових будинків. Представники Центру єдиного замовника з цього приводу звітували. У минулому році відремонтували на 6 тисяч квадратних метрів більше, ніж було заплановано. У поточному роботу продовжать. З виконавцями послуг досягнуто договорюваність, що згідно законодавства вони будуть приймати будь-які міри, необхідні для того, щоб хоча б часово устранити. Оперативно реагировать. Оперативно и, да, принять какие-то меры, чтобы не было у людей затекания, но все-таки текущие ремонты будут выполняться согласно утвержденной графику. Далі присутні проаналізували, як у нашому місті виконується програма щодо створення безперешкодного життєвого середовища для осіб з обмеженими фізичними можливостями. У Красноармійську елементами доступності облаштовано 188 об'єктів, але більшість з них не відповідає державно-будівельним нормам та стандартам. Причина цьому – все та же, которая сейчас есть в области градостроительства. То, что городские власти, архитектура в том числе, не имеет возможности влиять на ввод объекта в эксплуатацию. Проектные решения имеют эти элементы доступности в строгом соответствии с требованиями норм. Но на момент ввода в эксплуатацию сам застройщик отступает от норм. И в дальнейшем мы можем просто уже узнать откуда-то, что объект введен в эксплуатацию. На засіданні було також відзначено, що завдяки спільній роботі громадських організацій та міської влади у деяких випадках все ж таки вдається виправити ситуацію. Проте у місті досі не вистачає спеціально облаштованих зупинок, з'їздів та ще багато іншого. Хотілося б хоча б один в місті був автобус, іменно обладнаний елементами доступності, тобто обладнанням доступності, тому що не завжди приходиться сісти в той автобус, треба силу, треба волонтерів. А це не завжди виходить. У мерії зазначили, якщо будь-який перевізник надасть місту спеціально облаштований транспортний засіб, на будь-який маршрут він вийде поза конкурсом.